З водою та водовідведенням у Кам'янському мешканці будинків номер 17 та 18 по вулиці Гастелу тепер не матимуть проблем із водопостачанням. Та й каналізаційні стоки у дворі більше не з'являтимуться. У місті реконструювали комунікації. І тепер, запевняють у міськраді, люди забудуть про комунальні проблеми. Мешканці двох будинків на вулиці Гастелу у Кам'янському багато років мали проблеми із водопостачанням та водовідведенням. Люди, які живуть на верхніх поверхах, часто сиділи без води по кілька днів. Старі комунікації потребували ремонту. Однак санаторій Придніпровський, на балансі якого вони перебували, відновлювати їх не міг. Сергій Васильович живе у 18-му будинку багато років. І як воно у будь-який момент залишитися без води, добре знає. Каже, від цих проблем вже втомився. Було слабе давлення, допустимо, 2-3 етажа є вода, а вище вже води не було. Прошлий год десь раза 4 не було. Що відключали, було, щоб по 3-4 дні не було до самої води. Від негараздів з водопостачанням та водовідведенням місцеві потерпали щонайменше 10 років. Утім, зараз люди забудуть про проблеми, переконують керманичі Кам'янського. У місті розробили і реалізували проєкт з реконструкції мереж. Ми розробили проєкт реконструкції водоснабження, водоотведення домов по вулиці Гастелу 17-18. Він предусматрює будівництво водопроводу і каналізації, а також двох насосних станцій – водопроводу і каналізації. На сьогоднішній день водопровод врізан в дома центрального водопроводу і також каналізація збрасується через насосну станцію горводоканалу в центральну каналізацію. Комунальники стверджують, комунікації двох будинків по вулиці Гастелу переобладнали. Тепер вони не приєднані, як раніше, до санаторію Придніпровський. Для цього збудували каналізаційний колектор, а ще насосну станцію. Встановлена насосна підкачувальна станція відомої фірми «Грюмфос», яка в літній час, коли падатиме тиск води в будинках, вона буде забезпечувати стабільний тиск в 10-поверховому будинку і 5-поверховому. Мешканці обох будинків задоволені. Кажуть, тепер зникне потреба тримати вдома кількаденний запас води. Їхня багаторічна проблема залишилася в минулому. Вікторія Панченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».